Переродили просто. Уже скандал. Да, снимаются. Просто зараз приїжджає кіборг в Решетилівку до хлопців. А до речі, в Решетилівці зараз біленький. Будь ласка, ви його провідайте. А ви зайдете. Да. А ви зайдіть і погукайте, Петр Васильович. Да. Добрий. Обласної ради паном Біленьким призначена злочинець Майборода, який зробив другу початку, який зареєструвався незаконно в Києві, який змінив статут і який на сьогоднішній день в цю ніч вкрав до копійки з рахунків Приватбанка. Залишивши цю область без інсуліна і іншого лікарства. Колективно, ви звертаєтесь по цьому приводу? Ось ви почекайте, ми вже звернулись до вас. Це останній мирний страйк. Де пан головний поліціянт Полтавщини? Прокурор. Де прокурор Полтавської області? Де начальник СБУ? Ми не побачили жодного. От поки вони отут всі не будуть стояти, поки люди будуть стояти на своїх... Хай люди об'їжджаються все одно. Нічого, так. Зрозумійте, ми не хочемо нікому шкоди. Оце незаконно. А законно забрати кошти, ті, які розробили людям на інсулін. Ви розумієте, за які потребують? А де їхні? Ми не переходимо. Ніхто не хоче виходити. Більше того, вчора ми ходили в обласну адміністрацію, в обласну раду. Ніхто не захотів вийти до нас. До керівництва. Тоді ви? В міськраді ми повідомили, поліцію теж відвезли. Таким чином, ви розумієте, ми не хочемо нікому шкодити, але почуйте, це люди, які борються за здоров'я наше з вами. Це підприємство, яке належить вам і нам всім. Ви полтавці? Так. Це ваше, кожен. Воно не державне, наші батьки створювали це. Ні, це комунальне. Кожен із нас має там частку свою. І ваші діти, і ваші батьки користуються цими пільгами. Ну, ви розумієте? Я розумію вас. Це наше з вами. Тому ніхто нічого не хоче шкодити. Доброе утро. Доброе обід. Справа в тому, що поки будуть йти судові тяжби, від підприємства не залишиться нічого. Уже не залишиться. Уже рахунки закриті. Сюди внедрилися професійні рейдери, які займаються тим, щоб зараз рейдернутися підприємства. Всі наші звернення, всі наші на сесії було винесено пропозиція депутатами про те, щоб до відкритого конкурсу не приводити ніякі призначення, нічого. В той же день, коли пройшла сесія, головою облради було розпорядження про призначення іншої людини. Тобто всупереч пропозиції депутатів. Ці всі речі робили. Постойте. Саша, одійди, будь ласка. А у нас директора, ми його не бачили. На роботу не ходить, зарплату малашка. У нас не чують, ми повинні якось виїхати. У нас не чують людей. Давайте, гукайте. Більше того, більше, шановний, більше того. Ми просимо сюди головного міліціанта області, пана Бека. Ми сюди викликаємо прокурора області, пана Попова. Ми сюди викликаємо начальника... Директор пропав! Знайдіть нашого директора. Бо і вчиняється злочин проти народу України. Напишіть заявлення, будемо іскати.
А він уже в розіскі сидить. Тому ми ще їх сидять, щоб їх закликаємо. Ви розумієте, повірте мені, ми не хочемо шкодити ні людям, які їдуть, нас костіляють. Ми перекрили, будемо... Це єдина зброя, публічність. Як ми ще привернемо увагу? Скажіть, будь ласка, яким чином? Ми туди ходимо, вони... Більше того, вони закрилися залізними дверями і посадили Національну гвардію, щоб нас туди не пускати. Ви уявляєте, що таке в нас... Хоча першим... Чому ні? Ви мовчите, бо вам партія БПП забороняємо. Притом, почекайте, на превеликий жаль, я позавчора я був у БЕХа. Я особисто подав йому заявку, що у нас планується рейдерське захоплення. БЕХ не хотів підписувати, я його змусив підписатися. Я залишив двох зараз в курсі, бо більше не депутати до них тільки жаль. Тобто я за своїх відповів, а за остальних я просто затвердив. Ну не на трасі ми повинні говорити про ці. Ні, ми не говорили. Відмініть, будь ласка, призначення Майбора. Яким чином я зараз... Заберіть у нього печатку, поверніть, розблокуйте рахунки, а далі сідайте, де хочете. Зараз. Почекайте, ви сьогодні голова обласної ради. Бо той ще вмер, чи змерз. Яка різниця? Ну, давайте. Ні, він же на лікарняному, значить... Хто? Він в Решетіловці командировки, він до кінця дня буде голова. Так от давайте, хай він... А ви до кінця дня будете блокувати трасу. Пропоную зараз поїхати до вас на підприємство. Навіщо? Ми вас там уже, ми з вами зустрічались там. Я вас вислухав. Да, звичайно. Що, а ми вас скільки разів пощо послухали? Так, а результат? Чекайте. А результат? Нульовий. Ну, побалакаємо ще раз. Так, а чого ви мені телефонували, якщо ви не хочете за мною? Так ми знаємо, що ви голова сьогодні. Я не голова сьогодні. Голова за 30 кілометрів від Криму. Я вас дуже прошу, методом шантажу не треба розмовляти. А ви так і робите. Ультиматум, а не шантажу. Ультиматум. До вас, як до голови фракції «Батьківщина», у вас є звернення. Тобто підтримати, ну, позачергово, слава Богу, воно чи співпало, чи хай буде. Це і також. І підтримати. Не таке? Таке саме. На вам таке саме, так. Да, так, там також звернення. Надати оцінку публічну діям Біленького. Як голові фракції. Да. Стосовно надати недовіру в листі. Викладені ваші пропозиції про скасування розпорядження. Да. Так чи ні? Да. Давайте в цьому руслі і дочекати цей конкурс. Бо зараз ми договорилися до того, що... Ми зараз наслідки. До вас звернення. Вона мовчить. Сергій Васильович! Ви управа. Керуйте там, розумієте, попитайте. Ви мені, каже, не дзвоніть. Та що дзвонить, якщо ти нічого не вирішуєш? Ага. Уявляйте, що ви готові, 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 що ви готові